На Харківщині затримали росіянина, який перевозив боєприпаси. Машину Hyundai затримали на посту ДАІ в місті Валки. В автомобілі під пасажирським сидінням правоохоронці знайшли ящик з набоями – 700 одиниць калібру 7,62. Виявлений та вилучений ящик з патронами направлено на дослідження. Відносно правопорушника слідчим Валківського РВ порушено кримінальне провадження. У міліції кажуть, 36-річний росіянин перевозив небезпечний вантаж на Київщину. Звідки боєприпаси та для чого вони були потрібні, з'ясовує слідство.